Борщ у борщеві. З кашею, пампушками, густий і рідкий, гарячий і холодний, заправлений підсмаженим салом, цибулею, чесником чи борошном. Все це на найсмачнішому фестивалі Тернопільщини – у борщеві. Тут зібралися господині з усього району, аби нагодувати гостей. Коло 200 літр борщу. Найголовнішу фестивальну страву пані Марія з іншими господинями готувала ще з вечора. Адже масштаби такі, що за годину до фестивалю не зварити. Та й файний борщ має трохи постояти. Приблизно 3 кілограми моркви, ну 3 кілограми, ну і не можу вам сказати точно, ну по 10 кілограмів так. Щоб борщ був наваристий, пішло багато м'яса, пішло реберця, ми мали свинячі, щоб був наваристий борщ. Та кількість інгредієнтів не вимірювали, запевняють жінки, бо наголошують, у кожної головна родзинка борщу єдина – любов. І невеличкі секрети. На ребрах, так, на ребрах варений, тушила цибульку, морку, бурек, тоді томату і сметану, воно так зажарувалося і так тоді в борщ висипали. Пригощали борщем господині без фіксованої ціни за страву. Біля кожної палатки – скриньки на добровільну пожертву. Та не борщем єдиним. Після смачного обіду – співи і танці. Покрасуватися знаменитими вишиванками зібрались люди на ще один фестиваль – у тому ж центрі Борщева. Гості і містяни вдягалися в національне вбрання. У Борщеві воно особливе – зі своїми легендами. Ви, напевно, всі знаєте цю легенду, коли татари напали на Західне Поділля. Тоді вони побивали всіх чоловіків, залишилися жінки, і як шана пам'яті вишивали чорні сорочки і казали, що 7 поколінь будуть ходити у цих вишиванках. Напевно, що наше покоління чи покоління наших батьків було останнє, яке носило. Бабусі, напевно, останні, які носили ці вишиванки. У місцевому краєзнавчому музеї відкрили виставку старовинних вишиванок і показали світлини жителів краю у народному одязі. На вулицях охочих навчали народному танцю, показували різні техніки вишиття. Та й просто розповідали про свої речі, які мають певні історії. Це давні сорочки і подушки. Ну, я думаю собі, що їм вже певно років 80-100. Бо так, як цій сорочці, то це точно вже 100. Це моя бабця вишивала, яка народилася ще в 19 столітті. Мама моя брала шлюб в цій сорочці. Їй було 17 років, як вона виходила заміж, а в 14 років вона вже вишивала. Вже сама бабця вишивала і вона вишивала. Мусила вишивати, тому що вона планувала в цій сорочці брати шлюб. Цьогоріч фестиваль «Борщівська вишиванка» організували вже в 13-те. І кількість гостей щороку збільшується.